В поліклініці та акваблоці Сумської обласної дитячої клінічної лікарні відновили постачання гарячої води. Зробили це за рахунок приватної компанії «Біоресурс Суми». Встановлено обладнання, яке дозволяє генерувати теплу воду прямо на нашій базі, прямо за рахунок котельні, яка на альтернативних джерелах, а не використовуючи газ, дає для всієї лікарні. Ми автономні, ми дуже швидко реагуємо на зміни погоди, ми дуже швидко можемо додати температуру, прибрати температуру, що є більш енергоефективним і дає нам можливість самим ці речі регулювати. За словами головного лікаря Ігоря Змислі, гарячої води у закладі не було з 2010 року через те, що вийшла з ладу труба, яка подавала теплоносій від котельні північного промвузла. Компанії, яка встановила свою котельню, лікарня сплачуватиме за гарячу воду і тепло найближчі 10 років. Коли ми заходили на об'єкт, зі сторони влади ми отримали умови заходу, і ми також оголосили свої вимоги. Ми попросили дати нам котельню на 10 років. Нам обласна рада дала котельню в оренду на 10 років. При цьому вимоги вони поставили знизити вартість гігакалорії та відновити гарячу воду. За словами і Сергія Бульдовича, його компанія витратила на облаштування цієї котельні та підключення гарячої води понад 7 мільйонів гривень. Окупність інвестицій – 5-7 років. Сергій Бульдович – екс-голова інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю в області. На місцевих виборах 2015 року балотувався до обласної ради за списком партії «Відродження».